Карантин постійно продовжують та міняють його правила. Вже 24 лютого 2021 року вступає в силу новий адаптивний карантин, який буде діяти до 30 квітня. Які обмеження та нюанси, а також які пільги для бізнесу він за собою несе, розповідаю у цьому відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Крім того, в кінці відео повідповідаю на ваші коментарі, що ви залишали у попередньому відео, додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 17 лютого уряд прийняв рішення, згідно з якого 24 лютого вступає в силу новий адаптивний карантин. Цей карантин буде діяти до 30 квітня 2021 року і він буде адаптивним. Країна буде поділена на 4 зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Ці зміни прийняті постановою 104 Кабінету міністрів України. Посилання на оригінал цієї постанови, щоб ви самостійно змогли прочитати, залишу в описі до цього відео. Ви пригадуєте, напевно, що раніше теж діяв адаптивний карантин, і країна була поділена на кольорові зони. Тепер це знов повертається і буде 4 зони. Уряд продовжує на щоденній основі проводити моніторинг епідеміологічної ситуації в регіонах та на основі цього міняти зони карантину у конкретному регіоні. Зараз для вас я проаналізую всі обмеження, які встановлені для різних кольорових зон. Ці зони будуть актуальні аж до 30 квітня 2021 року. Я впевнений, що протягом цього тривалого часу зони, зокрема в вашому регіоні, можуть мінятися і обмеження теж можуть мінятися. Тому обов'язково собі збережіть це відео. Коли у вас зміниться колір зони, ви зможете повернутися до цього відео та перевірити про наявні обмеження у вашому регіоні. Зелена зона карантину може бути одночасно встановлена тільки на всій території України за певних умов. Цими умовами є неперевищення типових показників захворюваності. Типовими показниками, на думку Кабміну, є захворюваність на гострі респіраторні захворювання від типового показника на 50% і менше, і також коефіцієнт захворювання на коронавірус буде становити не більше, ніж 5%. Конкретних обмежень для зеленої зони не встановлено, проте зелена зона – це буде тим сигналом, який дає можливість пом'якшити всі наявні обмеження у зв'язку з карантином. Хочу нагадати вам, що під кожним відео обов'язково пишіть коментарі, я на ці коментарі відповім у своєму наступному відео. Також хочу вам нагадати, шановні глядачі, що в кінці кожного ролика я відповідаю на ваші коментарі з попереднього відео. Тому обов'язково залишайте коментарі під цим роликом та очікуйте свої відповіді в наступному відео. А вже в цьому ролику в кінці я повідповідав на декілька ваших питань з коментарів з попереднього ролика. Жовтий рівень епідеміологічної небезпеки – це буде типовий рівень, який буде встановлений по всій території України з 24 лютого. Тобто з цього стартує новий адаптивний карантин, коли вся Україна буде в жовтій зоні. В залежності від рівня небезпеки в конкретному регіоні, зону будуть міняти на помаранчеву, на червону або ж на зелену. У жовтій зоні діє досить велика кількість базових обмежень. Зараз я кожне з цих обмежень перелічу. По-перше, треба буде носити маски в всіх громадських спорудах та місцях і установах, а також треба буде носити маски в транспорті. Крім того, при собі завжди треба буде мати паспорт, який посвідчує особу. Не можна буде залишати самовільно місця самоізоляції чи обсервації. Крім того, на територію України буде заборонено в'їзд іноземців, які не мають страховки від ковіду. Забороняється проводити будь-які масові заходи, де на одну людину виділено менш ніж 4 метри квадратні. Це стосується як заходів, що відбуваються на свіжому повітрі, так і для заходів, які відбуваються у приміщенні. Якщо це якийсь захід, де є посадочні місця, наприклад, театр, кінотеатр чи якийсь концерт, то ці посадочні місця мають бути заповнені не більше, ніж на 50%. Різного роду транспорт, автобуси, електрички, поїзди можуть приймати пасажирів тільки на сидячі місця. Також забороняється робота дискотек та нічних клубів. Крім того, ресторанам та кафе заборонено проводити банкети чи інші публічні
фізичні заходи. Ресторани та кафе зможуть працювати до 12-ї ночі і починаючи із 7-ї ранку. В ті години, коли їм заборонено працювати, вони зможуть працювати на доставку або на самовиніс. Крім того, для ресторанів встановлюється правило, що за одним столиком може сидіти не більше ніж 4 особи. До столика потрібно доходити в масці. Коли ви сіли за столик, то тоді можна зняти маску. По ресторані теж треба переміщатися в масці. Крім того, між столиками мусить бути відстань мінімум 2 метри. Для всіх підприємств, які приймають відвідувачів, має бути обов'язково нанесене маркування для черг, і між людьми має бути відстань мінімум 1,5 метри в черзі. Працівники мусять бути забезпечені засобами захисту, і ці працівники, які обслуговують людей, мусять мати надіті засоби захисту. Освітні заклади, університети, садочки, школи зможуть працювати, проте вони будуть змушені закритися в тому випадку, якщо особи, які контактували з хворою особою, закрилися на самоізоляцію, і кількість цих осіб складає понад 50% відвідувачів цього освітнього закладу. Медичні заклади будуть працювати, але будуть надавати лише обмежену кількість послуг. Зокрема, ці послуги пов'язані з вагітністю та пологами, або ті послуги, які потребують невідкладного врятування життя конкретної особи. Спортивні заклади та фітнес-центри зможуть працювати за умови виділення 10 квадратних метрів на одного відвідувача, а басейни зможуть продовжити працювати, якщо на одній доріжці буде не більше, ніж 6 осіб. Також буде встановлена заборона на відвідування осіб в місцях обмеження волі. Крім того, особам, які мають обмежену волю, заборонено буде давати відпускні для відвідування якихось місць чи родичів. До речі, хочу вам нагадати, що на моєму каналі вже є досить багато відео про карантин та карантинні обмеження чи карантинні пільги. Зокрема, в одному із своїх роликів я розказав про те, як скасувати штраф за порушення карантинних вимог. Запрошую вас переглянути це відео за посиланням в підкасті, щоб ви були в курсі. Всі ці обмеження, які ми з вами щойно обговорили, вони торкаються жовтої зони. Проте тепер переходимо до помаранчевої зони. Насправді помаранчева зона – це майже те ж саме, що і жовта зона, тобто діють ті самі обмеження, з нюансом того, що конкретна комісія з техногенної та епідеміологічної небезпеки регіону зможе ввести якісь конкретні обмеження локально у своєму регіоні за своїм рішенням. Тому за цим треба буде слідкувати локально в разі введення таких обмежень. Якщо ж якусь конкретну територію буде віднесено до червоної зони епідеміологічної небезпеки, то це фактично локдаун, такий самий, як і діяв в січні 2021 року. Наприклад, торгово-розважальним центрам заборонено буде приймати відвідувачів. Такі відвідувачі можуть користатися лише магазинами, які продають продукти харчування. Ресторани, кафе, бари зможуть працювати виключно на доставку або на самовиніс. Заборонено буде працювати будь-яким розважальним закладам, спортзалам, фітнес-центрам та басейнам. Заклади побутової торгівлі та обслуговування зможуть працювати лише на доставку адресну, а також на торгівлю через інтернет. Також не зможуть працювати побутові та промислові ринки, зможуть продовжити роботу тільки ринки харчових продуктів. Також в червоній зоні забороняється проведення будь-яких масових заходів. Крім того, забороняється робота шкіл, університетів, садочки зможуть продовжити працювати, а також школи зможуть продовжити працювати для учнів від 1 по 4 клас. Не слід забувати, що окрім всіх обмежень, для бізнесу також продовжить діяти невелика кількість пільг. Зокрема, не будуть діяти штрафи за податкові порушення, а також пеня за податкові порушення. Також нема штрафу за невчасну реєстрацію податкових накладних. Крім того, продовжує діяти мораторій на проведення перевірок бізнесу в певній своїй частині. І, до речі, поки буде діяти карантин, то підприємства мають право відправляти працівників в неоплачувану відпустку на весь строк дії карантину. Тепер перейдемо до ваших питань з попереднього відео, які ви залишали в коментарі. Підкажіть, будь ласка, чи за переказ для фізособи з-за кордону треба платити податки, питає Вікторія. Якщо вам цей переказ роблять несистемно та перекази до 30 тисяч гривень, то навряд чи взагалі це якось можна перевірити, що вам ці перекази приходять. І тому за такі перекази в більшості податки не платять. Проте, якщо ці перекази від різних осіб, які не є вашими родичами, крім того, ці перекази приходять вам постійно та системно,
то ці перекази зможе в першу чергу виявити фінансовий моніторинг, і після цього інформація може дійти і до податкових органів. Тому в такому випадку за ці перекази податок доведеться заплатити. Чи підлягають оподаткуванню власні кошти, перераховані з картки фізичної особи на ФОП для оплати від імені ФОПа? Такі кошти не підлягають оподаткуванні за умови, якщо ви їх поповнили на ФОП і вказали призначення платежу, переказ особистих коштів. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти, які обмеження будуть діяти згідно нового адаптивного карантину до 30 квітня 2021 року та зможете слідкувати завдяки цьому відео за обмеженнями по вашій конкретній території. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, я на них повідповідаю в наступному відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.